Полі Пускай області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку створена військову комендатуру, призначена її керівника, призначений генерал-майор Москальов. Всього з початку операції на території Курської області наші війська з боями просунулись в кулон оборони противника на 35 кілометрів. Взято під контроль 1150 квадратних кілометрів території, 82 населених пункта. Сьогодні ворог майже підійшов в притул до нашої громади, до міста Покровськ. Лише декілька більше, трішки більше 10 кілометрів від околиць міста Покровськ. Ми бачимо, що за всі ті обстріли, які були по нашій громаді і по місту, ворог цинічно б'є або критичну інфраструктуру, або приватну забудову, або житлову забудову. Гинуть люди. Прошу Верховну Раду України зібратись для розгляду цих питань невідкладно у найближчий час. Ми маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь в Курській операції, наприклад, та братимуть участь в усіх інших наших діях на території держави-агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції. Кожен воїн, який захищає українську державу, захищає наших людей, захищає нашу незалежність, заслуговує на визнання та максимальну підтримку. Чи реально самолет падает? Реально самолет упал, что ли? Какие-то мысли погарные, да, там что-то такое.